10 años, gracias. Заброшенная пара. Вагова категории 56 кг. Чеховский, Ивано-Франківская область. Червоный кут. Назарян, Харківская область. Синий кут. Рефери, будь ласка, поверніться на майданчик. Підійдіть, будь ласка, до головного судді. Цього раунду перемогу отримав спортсмен у синьому куті. Готується пара Валіулова і Якушин. Валіулова, Харківська область, Якушин, Черкаська область.
ще щось прийшов. Don't